как Васька? Васька в нього та наганіс, він дав ще та маму негритянку, має чорну пляму на носі. На носі чорну пляму має. Василь, Васька. Ох, дай Рексу, давай. Давай, покажи. Покажи, що ти вмієш. Ёлки-палки. А ну, дай газу, дай. Дай, бо 200 підгарлів там. О, та. О, молодець. Десь. Шо? Куди лату гризеш? Хоч лату перегризти. А ну, пішов назад. Шо? Де всередину? Де? О! Упав! Я поняв, він ще не знайшов яйця. Так, значить, то треба закрити двері. Не знайшов. Чекай, світло включу собі на фонарику. Так, заходь! Де? Шуруй всередину. Де всередину, батька? Васька, всередину йде! Де, шуруй! Ти свободи дати, а ти двишор, що воно творить. А виш, відклеяли ноги. Що є? Яйці йде позбирай. Та яйці є. То забирай. Що, два забирати? Покладок лишити чи ні? Не лишити. Покладок не лишити. Все.